Доброго ранку, друзі. Повертаємося знову до вас вже не самі з нашими сьогоднішніми гостями. Володимир Ковач, тренер футбольного клубу «Паланок», та Сергій Глебо, гравець цього ж футбольного клубу. Доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Ну що ж, ми б хотіли трохи більше дізнатися про ваш футбольний клуб. Ну і, власне, що такого цікавого ви можете запропонувати своїм вихованцям? Я так зрозуміла, що голландська так звана методика, в чому її суть? Можливо, розпочніть з цього. Так, ми дитяча футбольна школа ФК «Паланок», займаємось з дітьми віком від 7 до 9 років. Ми займаємось по методиці голландської футбольної школи. В основному це методика футбольної школи клубу академії ФК «Аякс». Це краща європейська школа академія всієї Європи, вихованці якої грають в кращих футбольних клубах Європи. Це Барселона, Челсі, Реал Мадрид, Манчестер Юнайтед та інші топові футбольні клуби. І відповідно ми використовуємо цю методику в нашому мукачівському клубі. От я зрозуміла і маю таку підозру, що невдовзі прихильників цієї методики може стати більше, оскільки, ну, знаємо, футбольний клуб «Аякс» голландський тепер показує неймовірні результати. Скажіть, будь ласка, в чому суть цієї методики? Тобто, що ви такого пропонуєте футболістам, що їм не пропонують, ну, в українській школі, так би мовити? Це, на мою думку, певний специфічний, навіть такий особливий ментальний підхід до дітей. Це правильні фізичні навантаження, правильні технічні навички, правильні вправи на футбольному полі. І це все, якби, в правильній послідовності відбувається на тренувальному процесі. Добре. Скажіть, будь ласка, скільки років діє ваш клуб, ну і, власне, де ви виступаєте? О, наш футбольний клуб діє з 2008 року. Цей клуб ще був заснований моїм батьком, і в даний момент цим клубом займаюся я. Наскільки поширена ця методика взагалі на Закарпатті? Чи вона нова? Чи можна вас назвати новаторами? Я навіть не знаю, що вона, чи поширена вона взагалі на Україні, але ми займаємось тим, чим ми займаємось. Сергій, питання до вас. От чому вирішили займатися футболом саме у цьому клубі? Ну і, власне, я знаю, що у вас є своя цікава історія про те, що, наприклад, дуже часто так буває, що батьки займаються видом спорту і намагаються якось залучити своїх дітей. У вас не така ситуація. Тато займається іншим видом спорту, тим не менше ви займаєтеся футболом. Ну так, я зайнявся футболом, коли увидів, як по телевізору грають якісь такі футболісти, як Месі, Роналдо, Неймар. Я це так і за них повторяв. Угу. Тато ваш займається яким видом спорту? Хокей. Чому ви не пішли в хокей? Не хотів. Ви мені більше любить. Так, поза ефіром ви мені сказали, що травматизм менший. Дбаєте десь про своє здоров'я. На якій футбольній позиції граєте? Центральний защитник. Що входить у ваші обов'язки? Я так уже забув. Ну ви от на футбольному полі, яке ж ваше завдання? Не пропускати гравців центрових іншої команди, так? Це десь захист. Так. Угу. От ви поза ефіром так трішки нарікали, що от йде дуже багато свят, і ви не зможете займатися, там десь от кілька тренувань пропустите. Чому так? Настільки любите футбол? Як давно взагалі займаєтесь футболом? 2 роки. Ого. Як от ви зрозуміли, що хочете саме займатися у футбольному клубі «Паланок»? Ну от як це все трапилося? Як ви потрапили туди? Наш тренер Вова прийшов до нас у школу і сказав, він роздав нам по листочку приходити до його клубу в 13-ту. Ну, я так прийшов. Угу. І залишилось. Да. В мене питання до тренера Вова. Скажіть, будь ласка, з якого віку починаєте саме залучати дітей до футболу, з якого віку їх батьки проводять до вас? І чи важливо, щоб дитина сама проявляла бажання, прагнула цим займатися? Чи можна насильно, от одним словом, віддавати дитину на подібні заняття? Так, дякую за питання. В першу чергу, насильно ніякому разі не можна дитину залучати в футбол. Це має бути, в першу чергу, її бажання. Ну, я думаю, з 4 років – це оптимальний вік, з якого можеш починати грати в футбол. Багато людей приходить 4-5 років, 6 до нас в команду, і, звісно, я вже навіть задумовуюся над тим, щоб створювати 3-ю вікову категорію. Це діти такого дошкільного віку, навіть садочків, з 4 років. Угу. А яким чином ви набираєте дітей? Тобто, от десь залучаєте батьків, як доносити до дітей інформацію? Так, ми зараз ходжу по школам, роздаю листовки по класам, відповідно розповідаю про нашу школу, чим ми займаємось,
нашу історію, методику, і, звісно, вже батьки телефонують, цікавляться, дізнаються місце, час, дату, приходять і займаються на спортивному клубі. Стосовно тренування, наскільки часто вони брати в тиждень проходять, в чому заключаються основні моменти? В молодшій вікової категорії тренування проходять двічі на тиждень, в старшій, звісно, вже тричі. І це так з віком і повинно навантаження наростати. Розкажіть, будь ласка, трохи про мотивацію у вашому футбольному клубі. Тобто, як дітей десь мотивувати, стимулювати, бігати краще? Ми з вами так трошки поза ефіром поговорили, що не кричите, оце найголовніше. Так, це найголовніше, не кричати на дітей, тому що це, так сказати, методика з минулих років, кричати на дітей, минулі тренера. Зараз, на даний момент, даний час, 21 століття, вона вже просто-напросто неефективна, себе, так сказати, і жила. І зараз має бути екстраординарна якась методика, якою займається наш футбольний клуб. Це лояльний підхід до дітей, так сказати, чітке пояснення всіх вправ, всіх нюансів, що виконувати на футбольному полі. От я так зрозуміла, що от, можливо, десь результативність так менше, якщо на дитину кричати. Так, звісно. Працюєте в основному, я так зрозуміла, що ви не лише тренер і обов'язково психолог. Так, це в першу чергу. Сергій, як вас психологічно готують до гри? Тобто, от, чи проводять з вами якісь бесіди, як вам це все пояснюють? Як підтримують? Ну, коли у нас якийсь матч, нас тренер підтримує, кричить, куди біжати, біжить туди, відкривайся, який є файний, класний, там, де пространство ударити, бий оттуда. Ага, тобто у вас є така стратегія. Да. Лаконічний, ви, чесно кажучи, такий футболіст. Нічого, я сподіваюся, що це дається в знаки якраз те, що ви сьогодні вперше у нас на ефірі. Сподіваюся, не востаннє. Хотіла ще запитати про вашу команду. Ви тепер граєте на місцевому рівні чи плануєте кудись виходити на вищий? Так, в даний момент наша команда займається і грає на місцевому рівні, але в планах у нас вийти на всеукраїнський рівень і, скажу досить голосно, дати бій таким командам, як «Динамо Київ» і «Шахтар». Це ого, в майбутньому. Чесно кажучи, ось дуже сміливо, і я сподіваюся, що все у вас обов'язково вдасться. І ще нам трохи розкажіть, будь ласка, про вимоги до дітей, які ви ставите от, перед тим, як іти до вас у футбольний клуб. Всі можуть грати в футбол? З молодшого віку, звісно, починаючи з 5-6 років, ми приймаємо всіх. І вже відповідальність лягає на наші плечі за дитину. Ми даємо їй всю методику, всі вправи, всі нюанси, які потрібно виконувати, і ми даємо гарант того, що вона підвищить свій рівень гри. А вже як це буде, так сказати, зберігаючи дисципліну, дитина виходить на той рівень, на який вона виходить. Це у нас така інформація прозвучала на правах реклами, це треба додати. І ще одне. От хлопці, в основному ви займаєтеся з ними. Чи не планували щось для дівчат? Я знаю, що цей вид спорту набирає шаленої популярності якраз серед представниць прекрасної статі. Дуже багато таких от на запитів поступило в футбольну школу, що моя дівчина, хоч моя дитина хоче в вашу школу дівчачого. Але поки що таке не планувалося робити в нашій школі, але, звісно, в майбутньому, можливо, все. Стосовно, хотів ще запитати, змагання чемпіонатів, чи відбуваються, організовуються вони? Як до них готуєтеся, якщо організовуються? І на майбутнє, чи є ще якісь от такі плани? Так, є багато шляхів для цього розвитку в цій сфері. Це Берегово, Ужгород, багато знайомих тренерів, де можна було брати участь і в обласних іграх. Саме цього року, 19-го, з осіннього періоду, ми плануємо реєструвати цих от хлопців, як Сергій, на область. І вони будуть давати бій різним командам з Берегова, з Ужгорода, з Мукачева. Сергій, ви готові? Так. Ну що ж, впевнено, і я думаю, що однозначно ми ще про вас обов'язково почуємо. Нагадаємо нашим глядачам, хто у нас сьогодні був у гостях. Володимир Ковач, тренер футбольного клубу «Паланок», та Сергій Глебов, гравець цього ж футбольного клубу. Дякуємо, що до нас завітали. Дякую вам. Дякуємо вам. Прощаємося традиційно з нашими гостями, але не прощаємося із вами. Ще наш ранковий ефір триває, тож залишайтеся із нами.